тільки що була спроба провокувати усіх нас, підійшли дві особи літні і намагалися зірвати наші плакати, зняти прапор України, сказали, що це за циганський табір, почали ображати. Ну, ми на максимум намагалися піддаватися на провокації, але загалом, ну, зняли, ось як ви бачите, стрічку одну. Так, стосовно того, що похорони Верховної Ради, ну, бачите, ну, загалом все нормально закінчилося, вони дуже скоро пішли, тому що ми загалом дали їм гідну віч. А міліціонери були рядом, вони якось були, реагували? Вони спостерігали. І ніяк не втручалися? Але, ну, загалом вони спостерігали, потім, коли ми вже крикнули їм, щоб вони зробили щось, вони вже прибрали пана одного, котрий саме голосний був, і забрали його спокійно. Він там з ними поговорив, і потім... Все, загалом все більш-менш спокійно закінчилося.